Так, Гольф четвертий, як настроювати годинник без всяких там автосервісів і так далі. Так, дивимося на годину, зараз 9:34, і в нас тут, бачимо, година 13:28. І простими движеннями щойно я поняв, як його збивати, ну, типу, настроювати. От, просто зажимаємо клавішу, не клавішу, от оцей рычажок такий є, він тут в дві сторони так цикається, якщо його крутити. І його в ліву сторону так зажимаємо, і він от у нас час йде. Блін, назад не можна дати погоду. Ні, не можна. Треба, коротше, ціле коло наново бігти. От зажав. І зараз знову до 9. 6, 7, 8, 9. Тепер, щоб хвилини настроїти, в праву сторону зажимає. Десь 34, блін, ну, перевалив на 36. Ну, коротше, ви поняли вже, як самим можна легко настроїти годину без всяких там автосервісів.